Ця клята війна забирає найкращих з нас. У Верхньодніпровську попрощалися з бійцем Ігорем Кузнєцовим. 30-річний чоловік загинув від артилерійського обстрілу на Донеччині. Провести героя в останню путь прийшли сотні людей. Що вони згадують про нашого захисника і яким був його бойовий шлях? Дивіться в сюжеті. З квітами та прапорами. На прощанні з героєм – друзі, рідні, знайомі. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! В останню путь проводжають 30-річного Ігоря Кузнєцова. Напередодні вторгнення він вивчився на оператора-безпілотника і став десантником. Був командиром відділення взводу. Так боронив Харківщину, Сумщину, Запоріжжя, а також Донеччину, де й поліг у бою. Завжди мріяв захищати рідних, допомагати друзям. Саме ці наміри, розповідає дядько Ігоря, були рушійною силою для чоловіка. Тому він і пішов боронити країну ще у 2014-му. Спочатку як доброволець, а потім і за контрактом. Сказав, я не можу в стороні стояти. Таким небайдужим, каже класна керівниця, Ігор був ще у школі. Тоді також помітили і його прагнення до перемоги. Він був найкращим у спорті і в навчанні. На його обличчі завжди сяяла посмішка. У його думках і вчинках ніколи не було зла, ненависті, кривди. Він завжди був чуйний, щирий, толерантний, виважений. Його дуже цінував як учнівський колектив, так і вчительський колектив. Однокласниця Анастасія не стримує сліз. Каже, у найважчі моменти Ігор завжди звертався до Бога. І навіть після війни хотів стати священником, а ще освідчитись коханій та створити сім'ю. Він достойний хлопець, якого могло бути прекрасне, чудове життя, в якому могли бути чудові діти. Батьки його виховали гідно. Так само він і гідно виховав своїх дітей. Та не судилося. Ігор пішов у засвіти. Поховали його в селі Рубанівське на території Свято-Покровського храму. Там чоловік знаходив спокій, коли був живий. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».